За голосуванням вболівальників Михайло Мудрик визнаний левим матчу. Михайле, це твій приз. Вітаю. Ну, на жаль, так виходить, що ігри, які ми досягаємо результату, але нічого. Думаю, що цього разу ми не програли, але, ну, на жаль, не виграли все ж таки, так? Да. Як ти вважаєш, ну, багато що вдавалося до моменту завершального удару, але трішечки не вистачало от цього завершального моменту якраз. Та не знаю, Сашко, знаєш, навіть були такі моменти, коли м'яч не летів, коли там чудо-сейви були, коли просто не могли влучити ворота, я не знаю. Такі моменти іноді складно якось коментувати, тому що це було як просто от, я не знаю, коли м'яч летить в дев'ятку та воротар парирує, то як це можна назвати? Ну, коли там просто йде подача і м'яч там зрізався з ноги, також, ну, такі моменти бувають, я не знаю, це трошки, ну, от трошки. Я вважаю, що наша команда сьогодні во всіх компонентах перегравала нашого суперника. Але оце трошки невезіння десь, це саме і завадило нам виграти матч. Чи відчували сьогодні підтримку вболівальників, бо весь матч наші фанати гнали вас вперед? Скажу чесно, що так як сьогодні вболівали за нас вболівальники, просто неможливо грати погано. Чесно, я не знаю, я от після гри зробили коло, я ще раз підійшов до вболівальників, ще раз всіх їм поаплодував, тому що настільки класно, коли от не просто, знаєш, люди приходять і дивляться футбол, а коли вони приходять і вболівають, я бачив, як в очах наших вболівальників, як вони горіли також нашою грою, нашим результатом, це багато чого стоїть, і я не знаю. Дуже-дуже велике, я хочу сказати всім вболівальникам, так як ви сьогодні вболівали, це дуже приємно було, дякую вам. В футболі бувають болісні поразки, сьогодні одна із таких, але, ну, мусимо знайти в собі сміливість, перегорнути сторінку, ну і будемо дивитися тепер уже в майбутнє, чекати нових суперників по кваліфікації на Євро. Так, Сашко, нічого страшного, сьогодні нам трішки не вистачило, але наступного разу можна це трішки буде додати, треба ставати краще. Не зупинятися на досягнутому, та якщо ми станемо краще, то і результати стануть краще, будемо цього прагнути.